стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Мої вітання, я Ірина Котлярова. Понеділок, 4 вересня на календарі. За мить розкажу про найголовніші новини життя Сумщини. Далі коротко про головне. У Сумах обіцяють активніше ладнати тротуари. Який стан пішохідних доріжок? Зараз ревізія від СТС. Дежавю через півроку. Депутат, який кидав димові шашки у стінах міськради, цього разу кидався лавками. Незабаром у Сумах відкриють Східний державний центр олімпійської підготовки. Понівечені тротуари – болюче питання для сумчан. Цьогоріч їх ремонту стало приділяти більше уваги, а 2018-й оголосили роком тротуарів у Сумах. Таку заяву зробив міський голова Сум на апаратній нараді. За які ділянки братимуться у першу чергу, якою буде якість ремонту та чи варто брати на віру слова чиновників – дивіться у сюжеті Альони Щербакової. У 2018-му обіцяють повністю відремонтувати тротуари у історичному центрі міста. Вулиці Іліїнська та Петропавлівська, де на сьогодні тротуари відремонтовані частково, обіцяють зробити повністю. Частина тротуарів викладена плиткою, та цьогоріч, ремонтуючи тротуари, використовують і асфальтне покриття. У міськраді запевняють, це краще рішення. По-перше, дешевше. Асфальтне покриття, як ми переконуємося, це не набагато, але відсотків на 20 дешевше, ніж викладувати тротуар плиткою. А по-друге, мовляв, надійніше. То, що він довговічний, я це гарантую. Це раз. Второе, плитку не можна сипати солью, а асфальтобетон цієї солі не боїться. Сіллю посипати тротуари збираються узимку, аби ті не вкривалися кригою. Для Сум це неабияка проблема. Влітку – кострубаті, взимку – крижані. Кількість травмованих на тротуарах міста через снігопади та ожеледицю просто шокуюча, а влада із цією проблемою впоратися ніяк не може. У лютому цього року мер Сум пішов на радикальні міри покарання підлеглих, що відповідають за стан тротуарів. Купив скористуватись пішки і дивитися заодно на стан тротуарів. Оце плюс 29%. У вас є автомобіль за вами закріплений? Так. Да. Нема вже. Понятно. І я буду ходити, буду запізнений, буду раніше виходити. Тротуари узимку чиститимуть спеціальною технікою, яку планують закупити за бюджетний кошт. Нові тротуари для цього підходять, та не скрізь. А це вулиця Роменська. І новенькі, широкі, щойно відремонтовані тротуари, по яким запросто приїде снігопробіральна техніка, аби не стовпи, які по всій вулиці стоять просто посеред тротуару. Що це – інноваційний підхід чи недалекоглядність ремонтників, поки складно стверджувати. Нові тротуари роблять не лише на Роменській. Вулиця Прокоф'єва отримує нову пішохідну зону. Плитку кладуть, зриваючи новий гладенький асфальт. Чому і навіщо? На ці питання мав би відповісти департамент інфраструктури, який відповідає за ці роботи. Тим часом у деяких районах міста тротуарів немає взагалі. Люди змушені ходити проїжджою частиною із надією на те, що колись у влади таки дійдуть руки і до периферії. А от на Герасима Кондратєва на нових тротуарах відокремили велодоріжку. Обіцяна і така довгоочікувана на ділі виявилася просто розмальованою частиною пішохідної зони. У Сумах на велосипедних доріжках можна зустріти не тільки пішоходів, які не зважають на знаки, а ще й такі перешкоди, як, наприклад, високий бордюр. Зручність їзди велосипедом по цій доріжці сумнівна. Ремонт тут робило комунальне підприємство міста «Шлях Рембут». Такий самий підхід до будівництва тротуарів був і на вулиці Катерини Зеленко. Нагадаємо, минулий 2016 рік у Сумах було оголошено роком доріг до навчальних закладів міста. На дворі осінь 2017-го. Ось так виглядає дорога до дитсадку «Ласкавушка». А це тротуар, по якому щодня ходять учні до школи номер 27, яка на цей навчальний рік стала обличчям міста через новаційний підхід до навчання. Тож обіцянки минулого року досі не виконані. Чим обернеться для сумчан оголошення наступного роком тротуарів? Міста залишається під питанням. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС. Депутат Сумської міської ради знову опинився у центрі уваги. Володимир Чепік над ранок влаштував погром в одному із кафетеріїв міста. За словами поліцейських, депутат на підпитку лавкою розбив вітрину. І хоча сам правопорушник інциденту не коментує, мер та правоохоронці вже надали оцінку його діям. Не пройшло і півроку. Рівно 6 місяців тому депутат Сумської міської ради Володимир Чепік продемонстрував вправність у киданні димових шашок. Тоді, 3 березня, його влучність оцінили як члени виконкому, які проводили позачергове засідання,
Так і громадськість Сум, яка опинилася у димовому полоні. Інцидент обговорювали навіть в ефірах столичних каналів. Скандальне дежавю сталося вже 3 вересня о 5 годині ранку в одному із сумських кафетеріїв. На місце пригоди було направлено слідчо-оперативну групу, де в подальшому була встановлена особа. Ним виявився депутат Сумської міської ради, який взяв лавку і кинув в вітрину холодильника. Інцидент обговорювали і під час апаратної наради при міському голові. Так це депутат, так? Ну, так точно. За Україну. Чашки кинув. У нього знаки звільнення були, але від розслідування він відмовився. На думку міського голови Сум, депутат вибрав не той шлях до популярності і переконаний, що перед законом повинні бути рівні усі. Громадяни нашого міста і України не мають права порушити порядок. І депутатський мандат не даємо сьогодні йому ніяких преференцій і якихось там привілеїв. Сам Володимир Чепік коментарів уникає. За цим фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає до 5 років обмеження волі. Ну що ж, всі 10 років він пив, дебоширив і, так сказати, морально розлагався? Ну, ні. Ви знаєте, все це час він іскусно маскувався під порядочного чоловіка. Ірина Крячко, Олександр Олексієнко. Новини СТС. У неділю 3 вересня на трасі Суми-Білопілля сталася аварія. Автівки розбиті вщент, є постраждалі. На місці події працювала моя колега Ангеліна Олійник. Детальніше дивіться у сюжеті. По обіді поблизу Лентварівки зіткнулися два «Фольксвагена». Обидві машини отримали механічні пошкодження. Автівка марки «Фольксваген Пасат» вилетіла в кювет. У водія «Фольксвагена Джета» розбита голова, а ситуацію пояснює так. Метрів за 200, він возле остановки, включив поворот, ішов, глянув, машин нема, спереді нема, почав поворачувати, мене різкий удар. Коли він йшов на обгон, я вже не бачив. У «Пасаті» окрім водія було троє пасажирів, одного з них забрала карета швидкої допомоги. Сам же водій у шоці, спілкуватися з нами відмовився. На місце аварії одразу ж приїхали працівники поліції. Два автомобіля, буду так казати, практично зійшлися в лоб-лоб, один поворачував праворуч, а другий пішов на обгін. В даній ситуації, слава Богу, що ніхто не, ну як, серйозних ушкоджень як такових нема, всі живі, ну всі госпіталізовані для подальшої перевірки, щоб все було нормально. Наразі працівники поліції з'ясовують усі обставини ДТП. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини СТС. З 1 січня у Сумах запрацює Східний державний центр олімпійської підготовки з легкої атлетики. На цій базі матимуть змогу тренуватися близько 70 найобдарованіших легкоатлетів України. Задля поповнення національної збірної команди нашої держави. Чому саме Сумам випав такий шанс? Дивіться у сюжеті Христини Опаренко. Місяць тому на засіданні уряду затвердили проект постанови Кабінету міністрів України про створення Східного та Західного державних центрів олімпійської підготовки з легкої атлетики. У місті Суми буде розміщений Східний центр, а у Луцьку – Західний. За словами першого заступника міністра молоді та спорту України, місто Суми має для цього найкращий в Україні легкоатлетичний манеж. Це є суттєвим проривом в розвитку території, в даному випадку Сумської області, міста Суми. Це дасть поштовх для багатьох процесів і економічних, і соціальних. Такий центр у нашому місті передбачає залучення спортивних об'єктів, науково-методичних установ та об'єктів інфраструктури міста. Дуже багато було скептиків, знову-таки казали, що нічого у вас не вийде. Хоча ця подія насправді для Сумської області є дуже потужною, а в легкій атлетиці навіть визначальною. У літній період спортсмени займатимуться на відреставрованому стадіоні «Авангард», а взимку – у легкоатлетичному манежі. Мер Сум наголошує, обидва ці об'єкти спільними зусиллями будуть відремонтовані і Сумщина на достойному рівні прийматиме спортсменів. Коли ми кажемо про ремонт доріжок в манежі,
то зрозуміло, що це інший бюджет, бюджет іншого рівня. І чи будемо ми приймати в цьому участь, то я можу зараз вам відповідально сказати, що да. Дмитро правильно сказав, що перше рішення прийняте. Зараз ми шукаємо можливості для того, щоб другий транш також направити. І все ж таки в цьому році, щоб ми до 1.01.18 року це зробили. Я також підтримую заклик Ігоря Євгеновича до наших колег-депутатів Сумської обласної ради з тим, щоб вони виділили з обласного бюджету на реконструкцію доріжок в легкоатлетичному манежі 1 мільйон гривень, тому що 1 800 000, Олександр Миколаївич. 3 800. Поки що виділено 3 мільйони, і ще 2 мільйони додатково буде виділено, але після того, як буде проявлена позиція, показана депутатів обласної ради, я в цьому якраз Олександра Миколаївича підтримую. На базі центрів легкоатлети займатимуться 18 днів кожного місяця протягом року. Створення двох державних центрів олімпійської підготовки з легкої атлетики аргументується тим, що цей вид спорту є пріоритетним для країни і має розгалужену інфраструктуру в усіх регіонах України. Христина Опаренко, Олександр Білявський, новини СТС. Яскраве свято. Сумчани відзначили День міста. На цілий день Суми перетворилися на центр розваг, арт-проєктів та народної творчості. Чим дивували містян цього року, знає наша Юлія Настенко. Подробиці від неї у спецрепортажі. Традиційно святкування Дня міста розпочали із покладання квітів до пам'ятних знаків Героям Небесної Сотні, могил загиблих у зоні АТО та мітингу на честь визволення міста від загарбників. Ми не повинні забувати свою історію. Ми повинні з великою благодарністю тим людям, які в своє время захищали свою родину, свої сім'ї з оружием в руках, вложили здоров'я, життя свої. Тому ми повинні донести своїм внукам, дітям всю ту правду, яка дійсно на Єсть. Дуже приємно, що місто все-таки поєднує дату створення, утворення міста Суми разом із датою його визволення. І знаєте, сьогодні, мабуть, третя паралель не менш важлива – це те, що наші кращі бійці сьогодні захищають наше місто там, на передовій. І я думаю, що знаково є те, що герої України були і в ті часи, і в минулому столітті, і в сьогоднішньому дні. Найголовніше здобуття нашого міста – це наші люди, це сумчани, це ті, хто захищали, хто відбудовували, хто сьогодні захищають, будують і хто сьогодні працюють, щоб наше місто розвивалося, щоб ми гарно жили. Далі ж святкування продовжили вже у позитивному ключі. На цілий день Суми перетворилися на своєрідний куточок розваг, народної творчості та різноманітних арт-проєктів. На вулицях міста можна було зустріти і живі статуї, що розважали як дітей, так і дорослих. Біля альтанки ж влаштували фотосушку проєкту «Слобожаночка». Кожен бажаючий зміг переглянути фото сумчанок, що взяли участь у фотопроєкті, та проголосувати за найкращу, на його думку, світлину. Звісно, емоції потрясаючі. Це весело, це чому-то навчитися можна. Ну, у мене нету слов, серйозно. Це дуже класно, я всім советую не боятися і приймати участь. Дехто з перехожих не прогавив моменту, аби привітати містян зі святом. Більше посмішок. От, і радуватися житті. В цей день я бажаю щастя, удачі во всьому і настроєння. А ось вулиця Соборна перетворилася на справжню ярмарку. Чимало дійсно унікальних речей міг придбати кожен бажаючий. Я, наприклад, сильно люблю котів, тому у мене коти. У мене коти за рулем, коти-рибаки, коти з цвітами. Дома багато котів, і я люблю, так сказати, це животне, і ну, так, виражаю свою любов к ним таким от образом. На площі Незалежності проводили виставку військової та муніципальної техніки, а найголовнішою родзинкою стало епатажне та видовищне байк. Шоу. Ось цей байкер-козак до Сум приїхав із Чернігівщини. Каже, спеціально, аби привітати сумчан із Днем міста. Ми часто їздимо на Сумщину, Шостку, в Конотоп, в Суми декілька разів вже приїжджали. Нас запросили, ми приїхали. Тут дуже класно. Нових вражень, нових друзів. Поздоровити сумчан зі святом завітав і народний депутат Павло Кишкар. Все-таки треба, хоча й під час війни, мати свята, мати такі точки збору, де ми точно єдині в тому, що розвиваємо міста на Сумщині. Побажання дуже прості. Мирного неба, врешті-решт перемоги, щоб всі хлопці, які зараз із Глухова, із Сум, із інших міст Сумщини повернулися додому.
У знаменну дату на території 8-ї школи відкрили пам'ятний знак на честь жертв концтаборів. Новий монумент зобразили у вигляді свічки із іменами загиблих у ті страшні часи. Це унікальна композиція, яка дозволяє побачити імена тих, хто загинув. Дозволяє продовжити, оскільки, ви знаєте, по цей день ми знаходимо списки загиблих людей, представників різних національностей, і українців, і росіян, і азербайджанців. Завершили ж святкування Дня міста традиційним концертом за участі популярних місцевих та українських гуртів. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС. Обдаровані діти, працівники підприємств і військові вийшли на святкову ходу в День міста Шостки. Показували свої здобутки, вітали почесних громадян і згадували тих, хто допоміг визволити місто. Про масштабне святкування – далі у сюжеті. Широко з розмахом святкує Шостка. День міста на площі зібралися чи не всі містяни в очікуванні масштабного традиційного параду. На святі високопосадовці, гості та найпочесніші громадяни міста, ветерани війни та праці, учасники антитерористичної операції, воїни, афганці, ліквідатори, наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Це знаменательне історичне событие для міста. И я хотел обратиться к молодежи. Надо помнить эту историю, надо уважать старшее поколение и быть примером в дальнейшем. Шосткинці пишаються своїми підприємствами, відомими на всю країну і за її межами. Центром міста крокують працівники підприємства «Імпульс» і «Зірка». Студенти, викладачі інституту, коледжу, гімназії, випускники шкіл і гімназії, які отримали по 200 балів на ЗНО. Творчі колективи Центру культури і дозвілля влаштували справжні шоу-номери з постановками, танцями і піснями. Тут займається більше 2000 вихованців віком від 4 до 18 років. Покладання квітів до вічного вогню є почесною справою та вшануванням всіх тих, хто визволяв Шостку від загарбників. На святі присутні і військові, які зараз боронять схід нашої країни. Вітаємо Шостків всім святом, з Днем міста. Шостка має цвісти, процвітати. Ми до цього докладемо всіх зусиль. Дуже хотіло би, щоб люди пам'ятали, що в Україні йде війна. Ну, що, на жаль, ми і втрати маємо, і не так все добре, як хотілося б, але ми робимо все, щоб не допустити ворога на нашу землю. Колону спортсменів представляють вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», в якій займаються більше 700 вихованців у 17 видах спорту. Спортсмени міста відомі своїми високими досягненнями не лише в області та й Україні, а й далеко за її межами. Щороку вони виборюють більше 100 нагород різного гатунку на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тут гімнасти, каратисти і ролери. Всі вони – молоді таланти Шостки. Шостка велике місто в порівнянні з Новгород-Сіверським, адже в нашому місті 13 600 населення, а тут в рази, скажімо так, більше. І свято масштабніше. Гарні діти, гарні люди, все дуже чудово організовано. Шостці є чим пишатись своїми спортсменами. Свято не обійшлося без мотобайків і раритетної техніки. А от сильна половина чоловіків міста влаштувала справжні богатирські ігри. Шосткинці люблять і пишаються своїм містом. У парку створили курені, в яких представлена продукція Шосткинського району. Тут можна було поласувати пиріжками, посмакувати уху, переглянути і послухати творчість і майстерність усього Шосткинського краю. Шостку дуже любимо, особливо в свята, і в будні любимо, і в смурну погоду, і в сонячну, кожен день любимо. Дітки взагалі великолепні, костюми, большущі, спасибо руководству міста, що вони зуміли так построїти праздник. Ми цілий рік цього свята чекали і готувалися довго-довго, бачите, пиріжків понапекали, і налисників, і всього-всього, піцу, щоб вас пригостити. Людей повеселити. Настрій хороший, атмосфера дуже хороша. Всім бажаємо щастя, добра, здоров'я і такої атмосфери. Той, хто живе і працює в Шості, говорять, що це найкраще місто, адже воно стало рідне. После распределения я приехала работать сюда и очень горжусь этим. У нас очень замечательный город, у нас замечательные люди, у нас очень добрая обстановка всегда. Я желаю всем жителям города здоровья, я желаю всем жителям города мира, улыбок и радости. Міський голова говорить, що вони святкують свої високі здобутки.
Свято у нас саме краще. Ми святкуємо на своїй, святкуємо день народження нашої рідної шостки. Ми випустили продукції більше, ніж на 1,2 мільярда. Темпи росту обсягів виробництва 8,3%. У нас розвивається освіта. На високому рівні ви бачили культури. От ми і святкуємо. Святом усіх поздравляю. День міста шостки відзначали цілий день і завершили музичним салютом. Ірина Котлярова, Олександр Білявський, новини СТС. Святковий дзвін, молитви та причащання. У Путивлі відзначили 20-річчя Молчинського жіночого монастиря. На свято з'їхалися владики та прихожани з різних куточків України, аби разом помолитися та привітати одне одного. Подробиці далі у сюжеті. Двадцять років тому матушка Феодосія разом з сестрами прийшли на путильські землі і побачили зруйновану обитель. Приміщення святині використовували як дитячий будинок, сільське ПТУ та навіть військовий завод. Та непереборна віра і бажання цих людей вдихнули в обитель друге життя. Я знаю, скільки прийшлося перетерпіти. Я пам'ятаю, що тут було і що тут зараз, як украшається цей виноградник. І для нас це приклад. От так, що потрібно робити? Вірив Господь. Ей нужно это было прийти на развалину, где бомжи, п'яниці, бандити находились, вигнати з всіх, скільки вона переплакала. Нині тут храм, який вражає своєю величністю, і де, за словами прихожан, на душі стає світліше. У дворі монастиря пройшла святкова літургія. Прихожани воз'єдналися з Господом у таїнстві причастя, щоб жити із Богом і мати надію на життя вічне. Вони вірять, відзначатимуть ще не один ювілей святині. Это место, где отключаешься от суеты, и для меня лично я здесь получаю энергию миротворения, Божьей благодати, радости. Поэтому я желаю всем верующим людям, кто на пути к этому, приходить почаще в эти святые места. Это наша жизнь, наши места намолены, и 20 лет монастырю путивляне чествуют и воспринимают всей душой. Это путь к спасению, монастырь, церковь. И чем чаще вы будете туда ходить, тем больше, ну, ви будете підходити к Господу. Особлива увага в цей день Молчинській іконі Божої Матері. Ця святиня відома своєю чудотворною силою. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Орденами Української православної церкви нагородили тих, хто усіляко допомагав у відбудові монастиря. Нагороджується орденом Української православної церкви святого апостола Андрія Первозванного. Найвища нагорода. Спаси Господи, Андрій Юрійович, ви тут, звісно, ну, після матушки второї по цій красоті. Аксіос, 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 аксіос. Поблагодарити всіх причастних к этой красоте, к этому большому празднику, поблагодарить за их труд, за их любовь, за их неравнодушие. И хочу еще также сказать, чтобы мы не забывали это прекрасное святое место, как осколочек земного рая. Святі отці розповідають, краса, яку споглядають прихожани, все це заслуга матушки Феодосії. Вона віддала найкращі роки свого життя на відновлення обителі. Очень мужественный человек. Вот, так что я желаю вам крепости, здоровья, благополучия, всего вам самого-самого наилучшего. Спасибо. И чтобы вы никогда не унывали, не печалились, не тосковали. Все мы должны созидать в жизни, и это наш обов'язок. И Господь за каждый труд, хай він маленький, хай він по силе нашей, сколько мы можем, сколько мы вложим. Главное не закопать талант, не закопать те, що Господь дарував вам. У свою чергу матушка подякувала всім гостям за те, що розділили з нею свято відродження обителі.
У мене слава Господу, слава молитвами владики нашого, в нас немає цих проблем. У мене саме краще священство, у мене самі кращі сестри, у мене самі кращі владики, у мене самі кращі прихожани. Всіх зі святом, рідні мої. Сьогодні Молчанський монастир Фортеця є місцем світового паломництва як релігійний центр і пам'ятник культури. Архітектура жіночого монастиря реконструйована в стилі класичного українського барокко. Нині її двері відкриті для усіх охочих очистити душу і воз'єднатися з Господом. Поєчеє то тєрьоми, золоте верхи на ньомці. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини СТС. Ось таким видався початок тижня. Що буде завтра, вмикайте наш телеканал о 7 вечора. Ми завжди в центрі головних подій, і в цьому нам допомагаєте ви. Якщо ви стали свідком цікавого, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Гарного настрою, залишайтеся з нами, не перемикайте далі наша постійна рубрика «У центрі уваги».